Друзі, вітаю! На екранах з вами, як завжди, Євген. Якщо ви старше приблизно років 20, то в якийсь момент у вас може з'явитись раптове бажання передивитись ваш улюблений фільм або мультфільм дитинства. Скажу чесно, цього краще не робити. Переборіть це бажання і нехай у вас залишаться в серці лише ті добрі і хороші спогади про улюблене кіно, бо часто так буває, що те, що ви так любили в дитинстві, буде жахливо нудним, дурним і взагалі цілком витим розчаруванням. Знаю це по собі. Ба більше, коли ти вже дорослий і знаєш про різні штуки, про які навіть не думав у дитинстві, ти обов'язково помітиш всі ті неймовірно недоречні жарти, фразочки чи натяки, які дитина зрозуміти, ну, ніяк не може. Правду кажучи, подібні речі часто виявляються якраз дуже в тему, але коли ти розумієш, що це мультик для дітей, тоді то й приходить думка про те, чи варто було творцям взагалі додавати сюди щось подібне. Власне, саме про це і буде мій сьогоднішній випуск. Це десь 20 чи навіть більше недоречних, але дуже смішних дорослих жартів у дитячих мультиках. Приємного перегляду. Так, ну почнемо давайте сьогодні з мультика «Шрек». Бо хто взагалі не любить Шрека? Здоровезний, потворний, смердючий огр, що живе на болоті і дружить з ослом. Як така історія може не подобатись? Конкретно зараз нас цікавить перша частина, яка вийшла у 2001 році. До речі, ви знали взагалі, що мультфільм було зроблено за мотивами ілюстрованого оповідання, і ось який вигляд мав справжній оригінальний Шрек. Так от, у цій першій частині буде один особливий, доволі неприємний момент, про який дітям краще взагалі б не знати. Згадайте сюжетну зав'язку фільму на самому його початку, коли всіх чарівних істот у цих краях здають солдатам королівства, грубо кажучи, просто продаючи їх за монети. Саме на цьому моменті ви вперше побачите трьох ведмедів, прямо як ті, що були у казці про трьох ведмедів, тільки тут вони сидять у клітках. Дитина-ведмідь сидить у своїй маленькій клітці, і батьки-ведмеді окремо у своїй. Виглядає сумно, але ну така вже вона казкова реальність. Вже трохи згодом, коли всі істоти прийдуть жити на болото до Шрека, ви знову побачите цих персонажів. Біля багаття сидітимуть тато-ведмідь зі своєю дитиною, але ведмежа ще плакатиме, що й не дивно, бо мама-ведмедиця кудись зникла, і її тут немає. Та лише згодом, у другій половині фільму, ви дізнаєтесь страшне. Коли нам показуватимуть кадри зі спальні лорда Фарквара, камера ніби ненароком пропливе повз килим на підлозі у кімнаті малого поганця. Повз килим, який зробили з ведмежої шкури. Зверніть особливу увагу на впізнаваний бантик на голові. Це точно мама-ведмедиця, яка зникла ще на початку мультфільму. І оця вся історія супер непомітна. На ній ніяк не акцентують уваги, ніяк не згадують у сюжеті. Тільки якщо ви дивитиметесь дуже уважно, ви дізнаєтесь страшну правду. Правду, про яку дітям краще не розповідати. Далі заглянемо до старого діснеївського мультфільму «Троє поросят», який побачив світ аж у далекому 1933 році. Це знаменита класична історія про вовка і трьох братів-поросят. Так от, коли глядачу показують кадр з моментом, коли свинки співатимуть під акомпанемент піаніно, за ними на стіні в рамочці можна помітити дуже дивну картину. Там висітимуть сардельки, під якими трохи нижче буде написано слово «батько». Чесно кажучи, слів навіть немає це описати, тобто їхнього батька порізали на сосиски, і частину їх брати вирішили повісити на стіну у себе вдома? Ауч! У 30-х роках гумор був явно трошки жорсткішим. Інший кумедний, але вже не такий жорсткий жарт був у «Мадагаскарі». Чудовий був мультик, пам'ятаю навіть як, коли був малим, купував якісь кукурудзяні палички чи резус, і там всередині були круті голографічні колекційні картки. По цьому мультику це була дуже кайфова тема. Так от, коли наші герої нарешті прибувають на острів, коли їх викидає на берег, і вони знаходять одне одного, то дуже цьому радіють, особливо Алекс і Марті. Вони раді, що всі живі і здорові, що ніхто не зник і не постраждав. Алекс біжить до Марті, Марті біжить до Алекса, усі щасливі. Але раптом Алекс згадує, хто взагалі винен в тому, що вони опинились на острові, і радість моментально змінює людь. Саме тоді Марті видає отаке. Щоб я луснув! Мартіне, стояти! Я тебе вб'ю! В українському дубляжі він просто кричить «Щоб я луснув!» або щось подібне в інших версіях озвучки. Таке зрозуміють і діти, нічого особливого, це не дуже то й грубо насправді, але в оригіналі англійською все це звучить трохи інакше. В оригіналі Марті каже «Sugar, honey, iced tea»,
Цукор, мед, холодний чай. Схоже на нісенітницю, але варто вам взяти перші літери цих чотирьох слів, і ви отримаєте «shit», лайно. Тобто, тікаючи від Алекса, Марті кричить «от лайно!» І це вже куди більш схоже на реальну ситуацію. Повернемось до класики від Дісней. У студії величезна кількість дуже хороших культових фільмів, на яких виросли, напевно, всі, включно з нашими батьками. У 89-му році вийшов 28-й мультфільм студії «Русалонька», який було знято за мотивами одноіменної казки Ганса Христіана Андерсена. За сюжетом, який ви, певно, і так добре знаєте, русалонька Аріель закохується в принца, і все начебто у них чудово, але заздрісна зла чаклунка Урсула хоче завадити двом закоханим, перетворюється на дівчинку Ванесу і зачаровує принца Еріка. Під дією чар Ерік робить Урсулі пропозицію, і вони відпливають на кораблі проводити свою весільну церемонію. Саме там і можна помітити дещо дивне. Священник, який всім заправляє, як бачите, ну дуже вже радий всьому, що відбувається, навіть якось трохи занадто. Так до кінця і не зрозуміло, чи дійсно це його причиндали чи ні. Дехто намагався пояснити це тим, що це просто коліно стерегання, але навіть якщо це було дійсно просто коліно, то вже пізніше для перевидання мультфільму у 2006 році цю сцену переробили, і тепер там і справді вже нічого такого немає. Інша класика від Дісней – це «Аладдін». Далеко не в останню чергу цей мультфільм люблять саме за чарівного джина. Завдяки джині у фільмі є дуже багато смішних моментів, усі ці його перевтілення і фразочки, взагалі, напевно, найголовніше, що є в цьому мультику. Але джині не просто веселун, він ще й хороший та вірний друг, він сильно дорожить своєю дружбою з Аладдіном, який і сам не вважає того просто якимось джином з лампи, який винен йому три бажання. Та все ж дружба має свої межі, про що джині чітко дає зрозуміти після того, як врятує з води потопаючого Ала. «Здається, я тебе полюбив. Тільки не подумай, що я до тебе заграю». В українському дубляжі слова трішки переінакшили, але сенс сказаного залишається таким самим. До серйозних стосунків джині ще не готовий. «Getting kind of fond of you, kid. Not that I want to pick out curtains or anything». У третій же частині Аладдіна, на весіллі Аладдіна та Жасмін, на гостей неочікувано нападають злодії, від чого лампа, в якій сидів джині, починає трястись, немов під час землетрусу, на що сам джині каже ось таке. «То кохання справді відриває від землі?» При цьому в оригіналі англійською він сказав ці слова трохи інакше. А от мультсеріал «Пригоди мультяшок», який виходив з 90-го по 92-й рік. Окремий цікавий факт – цей мультфільм є результатом співпраці Warner Brothers Animations та Стівена Спілберга. Хто б міг подумати? Зараз нас цікавить 36-та серія першого сезону під назвою «Аніманьяк». Весь сюжет нам знати не потрібно, головне – це не пропустити момент, коли Бакс Банні та Даффі Дак дивитимуться студентські фільми. У якийсь момент Даффі настільки знудиться, що почне гортати журнал під назвою «Плей Дак» із гарячою качечкою на обкладинці. Ясна річ, що там за журнал такий, ну і звісно, він його читає виключно через цікаві статті, а не через щось іще. А от один з моїх улюблених серіалів дитинства – трохи дивний, але дуже смішний «Ед, Ед та Едді». Мультик про трьох друзів з однаковим ім'ям, але з абсолютно різними характерами. Його випускали цілих 10 років з 99 по 2009 рік. І от у серії 3А другого сезону, яка називається «Пікнік з жуками для Еда», буде момент, коли один з Едів чиститиме у ванні зуби, аж раптом до нього вриваються два інших Еда. Тут жарт просто так не помітиш, якщо не знати, куди дивитись і не розглядати кожен кадр окремо. На стіні поруч з унітазом висітимо папірець зі словами «Не чіпай себе». Ну, ви розумієте, в якому сенсі. Хто тут це залишив? Може, батьки? Чи це нагадування самому собі? Чорт його знає. А у серії «День», коли Ед був спокійний, це третій сезон серії 3Б, можна помітити один з журналів, які читає Едді. У нього їх багато, і, як він каже, вони такі єдині в своєму роді. Так от, один з його журналів називається «Джігі Джігі Джігі». Це щось типу «Чікі-пікі», тільки англійською. Простіше кажучи, це ще один журнал для дорослих. Уже другий в цьому відео. Як то кажуть, що дитина не зрозуміє, то для батьків кумедний жарт. Інший абсолютний шедевр з мого дитинства – це мультик «Кураж, боягузливий пес». Прекрасна штука, дуже незвичайна, смішна, дивна, місцями навіть доволі лячна. Ну і як можна здогадатись, не обійшлось в ньому і без жартів,
з дорослими нотками. У серії «Жорсткий диск» Пес та Мюріель вирішили знайти на комп'ютері рецепт, який допоміг би вилікувати Юстаса. Тільки но побачивши комп'ютер, Мюріель одразу ж натискає з цікавості одну з кнопок на клавіатурі, щоб дізнатись, що вона робить, а побачивши результат, ніяковіє і вирішує піти випити чаю. Що робить ось ця? О, Боже! Піду заварю чай. Тут, як на мене, все зрозуміло, починаючи з музики, що лунає з динаміків комп'ютера, і закінчуючи збентеженим переляком пса, жіночка явно запустила якусь еротику. У кращому випадку. От тільки чия вона, хто її туди засунув, Юстас чи пес? А головне, чи потрібно нам взагалі таке знати? Губка Боб, квадратні штани сам по собі просто знищує будь-яку логіку. Герої мультфільму живуть на дні океану, але при цьому вони можуть розпалити там багаття і навіть потонути у своїх же басейнах. А ще тут є багато жартів, які, по-перше, зрозумілі тільки, якщо ви знаєте англійську, а по-друге, просто незрозумілі, якщо ви ще дитина. До цього, наприклад, можна віднести місто, в якому живуть герої Бікіні Ботом. Якби назви перекладали, це було б низом зони Бікіні. Грубо кажучи, персонажі живуть. На початку однієї серії ми побачимо, як Боб дивитиметься по телевізору передачу про морську анемону. Для глядача це просто симпатичне дивне створіння, що наче танцює, але от для Боба це явно щось більше за документалку про морський світ. Як тільки на до нього підповзає Гері, Боб швидко перемикає канал, так наче він дивився щось дуже непристойне, і вдає, наче він просто шукав футбол. Але ж ми то з вами знаємо, що така реакція буває тільки під час перегляду, ну, дуже конкретного жанру фільмів. Ще одне шоу дитинства, на якому виросло не одне покоління, це неймовірно прекрасний Гей Арнольде. У 8-й серії 4-го сезону під назвою «Знову до школи» Арнольд дізнається, що його дід так і не закінчив старшу школу. Чоловік сумуватиме, мовляв, він уже старий і не такий розумний, як у молодості. Я надто старий, я втратив забагато мозкових клітин, щоб учитися. Ти не старий, дідусю, і у тебе достатньо мозкових клітин. Ні! Їх майже не залишилось. Ти зможеш, дідусю. В українському дубляжі жарт на цьому моменті чомусь змінили, тому не так смішно, але от як звучить оригінал. You're not too old, grandpa, and you've still got plenty of brain cells. No, not since what's that. You can do it, grandpa. На слова хлопця про купу мозкових звивин дід каже, що насправді їх у нього не так вже й багато, особливо після Вудстока. Доволі очевидний натяк на знаменитий фестиваль Вудсток і те, що дід на ньому був та відривався як тільки міг. Попри те, що я із задоволенням ще не раз би передивився Гей Арнольда, мультик невгамовний, я зараз дивитись, напевно, все ж не став, хоч як я його обожнював у дитинстві, занадто він вже якийсь для дітей. Але цей факт не завадив творцям залишити в одній серії жарт, який зрозуміли б тільки батьки, які вирішили посидіти з дітьми перед телевізором. В одній серії за дітьми залишили наглядати дідуся, і він вирішив взяти для малечі в прокаті два фільми про їхнього улюбленого раптора. А от собі він взяв щось під назвою «Самотні мегери у Всесвіті». Я приніс вам кілька відеокасет про рептора, а собі – мою улюблену «Космічні відьми». Перегляну, коли ви позасинаєте. Говорячи це, він ще цікаво так посмикує бровами. Він каже, що цей фільм він подивиться один і тільки після того, як діти ляжуть спати. Навіть не уявляю, що ж це за кіно таке у нього. А от в іншій серії головні герої уявляють себе у якійсь Древній Греції чи десь у тих краях. Це все одно просто їхня фантазія, тож це насправді не сильно має значення. Важливо те, що там є сцена, у якій позаду близнят буде видно будинок з незрозумілим написом над входом. На івриті він читається як «Мохель». Саме так називається рабин, який робить обрізання. На додачу до напису там ще й вказівник англійською «cut here» – «різати тут», який своєю грою слів ще більше впливає на весь цей жарт. Насправді, далеко не лише у Nickelodeon були хороші мультфільми. Cartoon Network так само добре тримав планку і робив такі шедеври, як «Лабораторія Декстера», чи вже раніше згадані мною «Ед, Ед та Еді», або «Кураж, боягузливий пес». Окрім всього цього, на каналі також показували мультфільм «Суперкрихітки», який, як на мене,
занадто вже дитячий, але все одно був на рівні з іншими. За сюжетом, вчений, змішавши у своїй лабораторії цукор, спеції, милі штучки та речовину Х, випадково створив трьох дівчаток із суперздібностями. І от в одній із серій дівчатка потоваришували з іншою дівчинкою по сусідству і привели її до себе додому, де познайомили з професором та сказали, що це саме він абсолютно випадково їх створив. На що дівчинка несподівано відповідає от таке. Так, він випадково зробив нас у лабораторії. Ну що тут додати? Нічого, професора, я теж з'явилась випадково. Ну або от Джонні Браво. Хто взагалі не знає про Джонні Браво? Чувак мало не кожну серію говорить про те, який він красунчик, який він потужний та спокусливий. Загалом тонкі нотки недоречних моментів можуть проскакувати майже у кожній серії, але бувають деякі куди більш явні моменти, як мінімум для дорослих, які це дивитимуться. Зараз нас цікавить серія, у якій маленька Сьюзен святкуватиме свій день народження. Там буде дитяча вечірка, і з дорослих прийде лише старша кузина Сюзан Фара Фавсет. В одній зі сцен вона з зав'язаними очима намагатиметься причепити хвіст ослу, а потім скаже, що не пам'ятає взагалі, коли востання була із зав'язаними очима. This is so much fun. I can't remember the last time I was blindfolded. Oh, wait. Yes, I can. Oops. Хоча ні. О, вона точно пам'ятає, на що ще можу натякати цей її дивний сміх. Інший чудовий мультик, який я обожнював дивитись у дитинстві, це «Юні Титани». Я говорю про версію, що виходила з 2003 по 2006 рік. Його тоді, здається, крутили на новому каналі. Дуже класне шоу про юних супергероїв, кому взагалі таке може не подобатись. Хоча рівень гумору не для дітей тут явно нижчий, не було ніяких занадто недоречних жартів. Хіба що от в одній із серій герої отримують загадкову посилку, всередині якої знаходять іграшкові копії саме себе. Незвичайний подарунок явно подобається хлопцям, і вони тут же починають їх роздивлятись, а потім буде ось така сцена. Робін каже, що іграшки дуже на них схожі, а Бістбой, заглянувши в шорти до своєї ляльки, не зовсім згоден з такою заявою. Так, збережено всі деталі. Кажи за себе. А я насправді гарніший за цю ляльку і вищий. Звісно, на ділі він говорить просто про те, що він симпатичніший та і зростом вищий, але ми то з вами знаємо, що мав він на увазі свої причандали. Недарма ж він Бістбой, хто знає, що він ховає у себе там в шортах. А от мультфільм про людей кам'яного віку Флінстоуни, що вийшов в ефір у 60-х роках, був чимось на кшталт карикатурної версії американського суспільства. Ну, тільки в кам'яному віці. І я б навіть не сказав, що цей мультфільм був прямо таки для дітей. Але навіть якщо це і так, діти все одно б не зрозуміли цього жарту. Навіть зараз хтось, напевно, його не зрозуміє. Але щоб трохи натякнути на сенс сказаного, згадайте жарт про те, що чоловіки завжди думають двома головами. Прокат маскарадних костюмів. Який костюм ти хотів? Я хочу, щоб те, що зробило мене вищим. Може, ще одну голову? Ще одну? Навіщо мені три голови? Один з моїх найулюбленіших божевільних дитячих-недитячих мультфільмів – це сучасне рокове життя про кенгуру Волобі з Австралії та його друзів, ненажерливого бичка Гефера, черепаху невротика Філберта та сусідів жаб головатих. Попри все божевілля, яке відбувалось в шоу, була одна особлива серія, в якій хлопці працювали на фермі. Поки Роко працював у полі, Гефер спав у стілі з коровами. В якийсь момент фермер раптово приносить у стіло доїльний апарат та кріпить його на Гефера. Ну, ви можете уявити, що сталося далі, враховуючи, що він бик, а не корова. Наприкінці, до речі, він потім ще зі сльозами на очах прощався з цією машиною, вона явно його зачепила. Пора прощатися. На жаль, стосунки між двома у цьому шаленому світі не купа гною. Зате у наших спогадах завжди залишиться ця клуня. Ще більш божевільним мультиком мого дитинства був «Муї Ципа». Абсолютно шалений мультсеріал від Cartoon Network, у якого, як мені тоді здавалось, взагалі не було жодних меж. Та при всьому цьому серія другого сезону під назвою «Дівчата Буффало» була забанена каналом за надто вже явний натяк на лесбійок. Та й взагалі в цьому епізоді було значно більше сексуального гумору, ніж зазвичай. Але все це, звісно, завуальовано і, зрозуміло, не для дітей. Одним з головних жартів серії, на які взагалі тримався сюжет, був про банду байкерш дівчат Буффало, які вриваються в чужі будинки та жують там
килими. Повний абсурд. Але це все через сленгові англійські слова. Жувати килим, або в оригіналі carpet munching, це сленгове визначення орального сексу. На щастя, у мультфільмі ця банда всього лише буквально жувала килим. Дякую, що творці хоча б тут себе трошки обмежили. Недарма кажуть, що у 80-х та 90-х роках у творців була величезна творча свобода, і вони могли робити практично що завгодно. Одним із таких мультфільмів був «Лабораторія Декстера» від Cartoon Network. Ви можете знати його хоча б за свою знамениту сцену з фразою «Омлет ду фромаж». Сам цей мультфільм про маленького хлопчика Декстера, який був неймовірно розумним, у нього навіть є своя секретна підземна лабораторія в будинку, де він живе. А ще в нього є сестра-діді, яка трошки, як би це м'яко сказати, наївна. Але тільки через те, що шоу про маленького генія, зовсім не означає, що у ньому ніхто не буде ховати дивні жарти. В одній серії Декстер посварився з сестрою, і вони довго не спілкувались. Та доволі швидко хлопчик почав сумувати за діді і вирішив найняти собі в лабораторію дівчинку, яка поводилась так само, як його сестра. Взяти він вирішив дорослу дівчину, і в якийсь момент він попросить її станцювати, бо його сестра любила танцювати балет. На що дівчинка скаже йому, що танець обійдеться йому в додаткові 50 баксів. Yes, dancing. I'd like to see you dance. Oh, okay, but it's 50 bucks extra. Не мов би це якийсь стрип-клуб. Іншим прикладом можна взяти серію про те, як Декстер та Діді знайшли у своєму сухому сніданку іграшкові каблучки-розшифровувачі. Здебільшого всі жарти тут, як і завжди, помітні лише в оригіналі, і перекладати їх навіть ніхто й не думав, тож я спробую просто вам все пояснити. Так, у серії буде отакий момент. Твій клуб для великих IDKSC. IDKSC. Алло, я розкажу мамі. Що ж таке цей IDKSC? Ну, це анаграма. Анаграма до слова «дікс». Тобто Діді назвали Декстера і його друзів по клубу кубкою. І його реакція точно відповідає реакції молодшого брата. Він погрожує розповісти про все батькам. А хочете чогось дивного з Соніка? Так, того самого Соніка, супершвидкого синього їжака з відеоігор. Зазвичай ми думаємо, що тільки в дивному фан-арті Сонік може бути бридким або надто вже сексуалізованим, але насправді це не так. У старих мультфільмах завжди так було. Хоча навіть не тільки в старих. От вам сцена з мультика «Сонік Бум». Пробачте за спізнення, я полірував шнауцера. Егмане! Ага, а от вам ще момент з японської версії Sonic X. Це реально, це справжній діалог. Я сам не можу в таке повірити. Та от, мабуть, знаєте що, мабуть, напевно на цьому я і закінчу свій випуск. Було весело і дуже дивно, тож я, як завжди, дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо це так, обов'язково пишіть про це у коментарях, тоді я буду знати, що можна робити для вас більше такого контенту, і подібне відео буде точно не одне, бо я бачу, ви ж хотіли більше випусків про кіно, от вам і кіно. Під кінець я, як завжди, хочу висловити окрему подяку моїм чудовим меценатам, які підтримують мою діяльність на цьому каналі. Саме їхні імена ви зараз і бачите десь на екрані. Це неймовірні підписники на Buy Me Coffee та Patreon, спонсори на YouTube, а також небайдужі глядачі, які підтримують канал іншими способами. Безмежно вдячний кожному і кожній з вас. В тому числі, звісно, і простим глядачам, які залишають під відео свої коментарі, ставлять лайки та діляться цим відео у соцмережах. Я це дуже ціную і дякую всім вам. За бажанням підтримати цей канал фінансово і стати його меценатом можна через Buy Me Coffee та Patreon, спонсорську підписку на YouTube, або просто через Моно чи Приват. Це справді сильно допоможе робити для вас більше цікавого та якісного контенту. Усі реквізити будуть на екрані, а також у описі під цим відео. Та наразі це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.